Всім привіт! Ви на каналі Грибі Карпати Львівщини. Маю грипу, немає хті до лісу. І в лісі, напевно, немає нічого. Було сухо. Покажу вам малину жовту. Називається ранкова роса. Вона плодоносить до самої зими. Ще видно досі, що є малини, деяка цвіте ще. От є зелена малина, це жовтень. Буде до морозів, може бути до нового року плодоносити. Не є вибагливою, переносить дощі, правда, якщо вже сильний дощ, тоді вже починає грибком покриватися, а так нормально. От такий зараз сад, така погода в червоному, під коготи, корма вже померзли з листя. Гранат ще ні. Це сорт малини Геракл. Він також нормальний, але дуже трудно його розмножити. Це бамбук, он. Щось він не хоче в мене рости. Не знаю, що з ним. Корма померзла, так я казав. От корма є тут і тут. То кавказька, то вергінська. Корма вже вигнала велика. Може на другий рік вже буде мати плоди. Це інжир. Він постійно мерзне і потім відростає. Ще інжир. Виноград. Там нема кому то їсти. Мені не хочеться щось вино робити. Де присняк дістав. Нічого мені не треба. Тут ябка, отакі. Казали, що фуджі, але фуджі червоні, не знаю, який сорт інакший. От видно виноград. Горіхи ще не зібрані. Половину зібрав, трохи роздав. Це низькорослий закарпатський. Хтось питався за горіхи. От вони так. Зараз виглядає даний час. Цей трохи твердий, там той м'якший другий. О, горіх вже зібраний. Ще деякі осталось. Хвороба. Гріб. От виноград. По деревах росте. Такий зараз сад і така погода на червоному. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Це шугінський горіх. Хтось питав за шугінський горіх. І от вони. Він низькорослий. Але горіхів він має мало. Не знаю, може тому, що він у мене в тіні. Можливо, з часом набере сили. Бо він над виноградами. Тут і абрикоса була, глушила. Породина там, така хрінь. Тут теж якийсь шугінський горіх, не знаю, який з них. Трохи побризав. Там Кочерженко. На другий рік буде видно.